Це плечова кістка, тобто плече. Оцим краєм воно кріпиться до тулуба і безпосередньо до наступної кістки, до лопатки. Це одна з кісток мамонта, знайдена на околицях Запоріжжя. Місцевий житель Костянтин Неліпа каже, побачив їх під час риболовлі. Я знайшов дві кістки, фотографував на телефон і пішов далі. Запам'ятав те місце просто. Я почав думати про те, що вам, можливо, це комусь цікаво. Про знахідку Костянтин повідомив співробітникам національного заповідника Хортиця. На місці вони виявили ще одну, третю. Виконувач обов'язків завідувача сектору охорони природи Михайло Моленко каже, разом з палеонтологами із Києва з'ясували, кістки належать мамонту найвеличнішому. Мамонт найвеличніший був досить великою твариною, один з найбільших мамонтів. Його вага досягала 10 тонн, а висота до 5,5 метрів. Для півдня такі знахідки – рідкість, адже мамонт найвеличніший жив переважно на півночі країни, розповідає Михайло Моленко. За його словами, в Запорізькій області таких було виявлено дві. Втім, одна з них була втрачена під час Другої світової війни. Нині ж фахівці розглядають дві теорії, як кістки мамонта потрапили на територію міста. Ми можемо, знову ж таки, зробити припущення, що це кістки однієї тварини. Якщо це так, то ми можемо виключати версію, то, що це притягло льодовиком, крім того, що льодовиком притягло всю тушу заморожену. Ми плануємо проводити подальші дослідження в місці знахідки, можливо, знайдемо ще кістки, можливо, цієї ж тварини, і сподіваюся, що зберемо, якщо не повний скелет, то велику його частину. І хоча ще невідомо, чи належать кістки одній тварині, їй вже дали ім'я. Один з членів нашої команди, мій колега Ілля Малик, який приймав участь у їх, скажімо, підйомі, доставці до заповідника, у нього був день народження, саме в день, коли ми знайшли, от Костянтин нам показав ці кістки, і ми дали цьому мамонту ім'я Ілюша. Надалі фахівці планують законсервувати кістки для подальшого дослідження та встановлення віку тварини, каже Михайло Моленко. А поки ж їх експонуватимуть на Запорізькій Січі. Ми плануємо його експонувати на виставці з нагоди Дня археолога і буде експонуватися у нас на території Запорізької Січі цього тижня, тобто з середи по неділю. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя. Yeah.